вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Це програма «Тема дня». І сьогодні у нашій студії військовослужбовці, яких вітаємо із Днем Збройних Сил України. Доброго вечора. Доброго зі святом. Відрекомендую поруч зі мною Володимир Колодюк, тимчасово виконуючий обов'язків заступника командира Тернопільської окремої артилерійської бригади, Юрій Кульба, пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади та отець Володимир Андрухів, військовий священник. Доброго вечора ще раз. Доброго. Отож, пригадую, як рівно рік тому ми зустрічалися у цій студії, говорили, звісно, про те, що реформувалася українська армія, так пишалися здобутками. Що змінилося ще знову за рік? Чим можемо пишатися? Володимир, Юрій. За рік змінилося, напевно, що з кожним днем нас тішить те, що військовослужбовці наші в строю, вони продовжують виконувати поставлені завдання, виконують їх з гідністю, не зраджують військовій присязі. І ці здобутки, я вважаю, що здобутки цілої української армії, Збройних сил України, тому що будь-яких мов, яких вони перебувають сьогодні на сході України, вони не бояться, вони йдуть вперед і вони знають, що мета наша одна – перемагати, відвоювати заграбані землі і дарувати можливість в мирних містах дітям навчатися, людям, звичайно, виконувати свою роботу. Ну і, звичайно, йдемо до однієї мети – це здобути мир. Я думаю, що всі вже втомилися від цієї війни, але хто, як не військові, зобов'язані і повинні це робити. Якщо ми говоримо про нарощення бойових потужностей, кількісного складу, техніку, конкретніше, що ми маємо, що здобули за рік, тому що я знаю, що затвердили і нову форму військову, так? Йде мова про те, щоб перевести так на нову систему харчування, з таких практичних речей, які насправді дуже важливі. Що ви відчуваєте щодня? Ну, на рахунок форми, вона дійсно є наказ міністра оборони, що введено нові зразки форми для особового складу. Тобто були старі зразки нашої цієї піксельної форми, і теперішні вони теж відрізняються. Тобто полишене носіння форми одягу. Рахунок техніки, ну, в принципі, я сильно так не скажу, вона постійно відновлюється, так, щоб була боєздатна частина. Вся техніка, тут максимально, практично вся техніка в частині вона є відновлена, виконує завдання в зоні антитерористичної операції. За допомогою волонтерів посилаються нові зразки, тобто для пересування, тобто мобільні машини, автомобілі, мікроавтобуси, швидкі допомоги. Тобто, якби прогрес в цьому плані є. Тобто навіть за рік ми відчуваємо, що так з кожним днем продовжуємо покращити та реформувати Збройні Сили України. Щодо кількісного складу, тому що я знаю, Тернопільщина, власне, поставила собі десь за мету відновлення військових частин. Знаю, що вчора навіть відбулося відкриття військового містечка в Теребовлі, але також ми мали військову частину і в Бережанах, і в Чорткові. Яка ситуація? Чи можемо сподіватися на відновлення всіх військових частин, які були занедбані? Ми повинні розуміти, що сьогодні це досить кошторисні проекти, і взагалі запущення або втрачувати втрачене завжди важче відновити, навіть ніж збудувати. Але силами меценатів, силами місцевої влади, обласної влади вдається все ж таки щось відновлювати, щось ремонтувати, забезпечувати функціонування тих військових містечок. І так, як ви підмітили вчора, справді відбулося відкриття не військового містечка, а контрольно-пропускного пункту. Тобто, щоб ми розуміли, вся частина починається з входу. Оцей вхід називається КПП. От якраз і вчора його відкрили, двері в це військове містечко, і показали людям, що скільки років воно простояло, а це більше 10, і практично воно зруйноване було, що вже осипалася навіть не штукатурка, а цегла. Сьогодні це приміщення не впізнати. От Юрій Михайлович Ништа, голова Теребовлянської районної адміністрації, Степан Степанович Барна вчора були на відкритті, представляли це КПП військового містечка і заявили, що на цьому вони не будуть зупинятися, силами аграріїв, підприємців, людей доброї волі, волонтерів тих самих. Вони будуть йти далі і по мірі можливості їхніх і спроможності будуть робити вклад в обороноздатність нашої держави. Адже армія – це є основний носій
на які покладені обов'язки захищати. А для того, щоб захищати, солдат не повинен переживати, де він має виспатися, в яких умовах він має проживати. Тому функція держави і державних посадовців, я думаю, лише одна – допомагати, відтворювати, відновлювати. От, власне, що і зараз відбувається. Так, я, власне, хотів додати до пана Юрія, що дійсно вчора ми освятили КПП, як він казав, що КПП – це є вхід в частину, і це є ворота. Так, дійсно, ми вчора посвятили. Було три конфесії – греко-католики, автокефальні, і я, як православний Київського патріархату, ми освятили КПП. Солдати, оскільки їх там небагато, але вони задоволені, ми, як і голова обласної ради, держадміністрації, ми обійшли казарми, дійсно робляться ремонти, і оскільки так оцінити з точки зору будівельника, будуть дуже прекрасні умови для наших солдатів, які дійсно будуть служити народу України, дійсно, які будуть служити нашій ненці Україні. Ну і якщо при потребі вони будуть захищати, тому що армія починається з харчування, армія починається з побутових умов. Якщо хороші побутові умови солдатам після наряду чи після поста прийде, відпочине в теплі, не в холоді, а в теплі і не в голоді, а ситий, то він буде солдат, він буде воювати. Так що держава допомагає, обласна адміністрація також допомагає. Я думаю, це дуже великий рівень, тому що якщо держава допомагає солдатам, держава допомагає Збройним силам своїм, то такі Збройні сили будуть здатні захистити ту державу, яка допомагає і дбає про наших воїнів. Звісно, власне, так і фінансове заохочення, і те, що практично було хлопцям комфортно, надважливо. Але, звісно, дуже важливо також моральний дух. Я, звісно, хочу вас запитати, тому що в ході на хвилі останніх подій часто навіть політики спекулюють про те, що так, якщо якісь протистояння чи нестабільність, це підриває, можливо, дух військовослужбовців. Як ви відчуваєте, от зараз що відбувається в країні, як реагують хлопці там? Тобто вони роблять конкретну справу, а ми тут, знаєте, займаємося. Я зрозумів. Я як капелан військовий священник, я вам відповім на питання. Коли я в 15-му році прийшов, перший раз поїхав в зону АТО, мені, може, ну, не дивно було трошки, коли я ранішню молитву починав, і деякі солдати, дійсно, тому що є в нас ну, бригаді Тернопільська, Львівська, Хмельницька і Волинська область, так? Але коли я проводив молитву, я бачив по губах, хто говорив після, ну, за мною повторював «Отче наш», а хто не говорив, але побув ще 2 місяці, потім 4 місяці, вже майже всі за мною повторювали «Отче наш», чи там «Богородице Діво», чи «Три святе по Отче наш». Значить, моя робота, я не хвалю себе, але до людей дійшло до свідомості, що кожна справа, кожне діло починається з молитви. І так само ранішню молитву, я, скільки я б не був вже в зоні АТО, я завжди починаю з ранішньої молитви і кажу, хлопці, всі ми ходимо під Богом, всі ми стоїмо під Ним. І десниця Господня стоїть над кожним. І якщо ми не будемо вірити в Бога чи в Матінку Божу, то повірте мені, коли буде обстріл, ви згадайте все. Ви можете бути атеїстами, ви можете бути мусульманами, але все рівно ви про щось будете згадувати, коли вас будуть обстрілювати. І в мене немає різниці, чи греко-католик, чи православний, чи мусульманин. У мене в підрозділі всякі є хлопці, але вони з повагою ставляться до мене, так само, як я ставлюся з повагою до них. І я кажу, хлопці, я не ділю вас на атеїстів, на мусульманів, на греко-католиків. Ви тут є захисники нашої вітчизни, я є військовий капелан для вас всіх. Ви для мене всі однакові. Я не роблю різниці. Як все ж таки реагують, можливо, ви, Володимир, доповните, тому що ви повернулися з зони АТО, так? Так, що я працював в цьому році з отцем Володимиром. Мені прийшлося більше так поїздити по підрозділах в зоні АТО. От. Я скажу так, що на початку, як там я від літа, там, тут деяких хлопців, там підрозділи, там молоді хлопці, ну, збудялися там, священник проводив молитву ранкову, потім там чи якесь свято мирування. Ну, деякі хлопці, ну, спочатку чи боялися, чи вони не вірили в то там мирування, чи там сповідатися. А от десь через місяць часу, ми з отцем Володимиром на 14 жовтня ми їздили, от, скажімо, чергами. Просто стояли вже чергами, самі казали, щоб помирувати, хотіли якусь там чи іконку, чи там якусь хрестика. Тобто люди почали вірити в те, що то можливо,
Тобто, що є Бог і що той дух моральний, тобто він якби їх захищає, тому що не було б молитви, от я скажу так, не було б молитва, там, плюс робота інших офіцерів, структур моральних психологічних забезпечень, які допомагали то підносити до людей, от, то, звичайно, було б важко там бути їм і нам. А так є віра Бога, є віра в майбутнє, є віра, тобто робота плюс капелана, ну, офіцерів структури моральних забезпечень, плюс командир підрозділів. І таким чином моральний стан вже піднесений. Все правильно. Я додам, що без віри немає жодного вчинку чи доброї справи. І події в країні, в Верховній Раді не мають впливу. Не мають. Ви знаєте, що у вас є велика... Потрібно вдаватися в такі тонкощі, тому що ми самі собі будуємо в першу чергу життя і повинні думати, що ще комусь сьогодні є важче. Можливо, декого з наших побратимів вже немає, а в них є сім'ї, в них є діти. Можливо, у когось інший стан морально-психологічний ще важче. Але не втрачати цю надію і віру. І вірити, що все буде добре, як би нам важко цього не було. Хлопці, ми з вами, ви з нами, разом в один кулак зжатися і йти твердо до допомоги, до однієї мети. Я знаю, що ви повернулися з зони АТО, там також хлопці з нашої частини, на яких бойових позиціях, які завдання виконують, те, що можемо озвучити, тому що в нас є короткий також відеокоментар вашого керівника, який вітає. Давайте спершу послухаємо, потім повернемося до розмови. Хочу привітати від себе особисто, від особового складу нашої частини, всіх військовослужбовцям з Днем Збройних Сил України. В першу чергу побажати міцного здоров'я, миру, успішного виконання завдань і найшвидшого повернення додому. Я хочу ще раз привітати, подякувати всім, що в таких тяжких умовах це все виконують, витягують цю роботу. Молодці, і дай Боже всі здоров'я, і щастя, і благополуччя. І щоб коли ви приїдете вже на іншу територію, на територію, скажімо так, не пов'язану з виконанням цих бойових завдань, дай Боже, щоб ви нормально там устроїлися і щоб вам все вийшло в цьому житті. Звичайно, всіх військовослужбовців наших чекають вдома. Мене так само чекає дружина, двоє доньок. Так само хотілося б їм передати привіт. От, щоб гарно вчилися побажати, щоб менше хворіли. Служба проходить у нас нормально. Служу вже півтора року в зоні АТО. Передаю привіт рідним, близьким, знайомим. Бажаю всім здоров'я. Бачите, як важливо почути тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу країну. Повернемося до розмови. Зі слів Степана Полторака, цього року до лав Збройних сил України на контракт прийняли 2,5 тисячі жінок. Як у нашій частині, це також більш популярною стає військова професія серед жіноцтва? Я вам скажу, що першими, хто відгукнулися на військову службу за контрактом, значною перевагою і відривом були, напевно, і жінки. І тому штат вони миттєво заповнили на ті посади, які вимагали саме жіночі. Але ми повинні розуміти, що в нас бригада бойова, і командири – це, звичайно, що більшості чоловіки, тому що десь умови перебування в зоні АТО, десь, можливо, по природі жінка, вона і мати, і так далі, ну, а чоловіки такі більше такі стійкі, витривалі, то залишаються все ж чоловічі посади, тому що і водії, і тягачів оцих, і інших підрозділах дуже багато зараз є вакантних посад, тому що люди десь переосмислюють, десь повертаються до сімей, десь, ну, як це казав, потребують на контрактну службу ми також, але чоловіків. Жіночих посад вже, на жаль, в бригаді закриті, немає. Тобто жінки більш готові, так, до такої, скажімо, можливо, навіть і не жіночої професії. Повернемося до зони АТО. Чи багато там сьогодні наших бійців з нашої частини військовослужбовців? Ну, так, на даний час там практично весь особовий склад, десь відсотків 70, знаходиться там. Тобто було проведено в зоні антитерористичної операції. Ну, тобто, у нас тут формується тільки основний орган, тобто в ППД, от, а там основні підрозділи, там практично всі підрозділи знаходяться там. І всі несуть бойові чергування, тобто на своїх позиціях. От, і
то, що і хлопці, які приходять сюди, частину їх просто звідти, вони самі бажають туди їхати. Тобто, я скажу так, почесно навіть по собі. Я сам хотів туди їхати. Воно як затягує, знаєш. Так. Повірте мені, коли я був перші два місяці, потім приїхав на один місяць додому, подзвонили і я кажу, я їду вже. Я поїхав і був 4 місяці підряд. Так що там атмосфера інакша, там просто люди потребують. Потребує, от скажу ще за жінок, що наші, хоч вони жінки тендітні, але вони виконують роль там санітарок, медичні працівники, кухарі. І розумієте, і приємно зайти, коли, наприклад, в їдальню ти заходиш, в тебе слава Ісусу Христу, отче, ви що будете їсти, чи в медчастину зайти, розумієте. Дуже приємно, просто та жіночість, проста жіночість допомагає. Вже допомагає нам піднести настрій, і ти вже не кричиш там, що там, але ти вже відчуваєш, що перед тобою жінка, чиясь мати, чи чиясь бабуся, там, бо різні є вікові категорії. Але все рівно велику роль відіграють в зоні. Це наша прекрасна половина нашого людства, жіночки, які велика їм шана і велика їм дяка за те, що вони не боються їхати. Бо є якісь такі чоловіки, які дійсно комплектні, такі масивні, але вони боються туди їхати, бо там кулі сидять. А наші тендітні українські жіночки, наші дівчата виконують ту саму роль, що, повірте мені, як і солдати. Не гірше, як чоловіки, повірте мені. І скажу ще більше, що навіть є жінки, жінки в основному, що навіть з тих районів, тобто з Донецької або Луганської областей, які проходять службу в нашій бригаді, тобто в нашій Тернопільській бригаді, і проходять там військову службу. І я скажу так, що вони нічим не гірші від наших, і навпаки, надихають хлопців, тобто вони дають приклад того, що от я на своїй землі, Донецька область, там Луганська область, що я на своїй землі, я почав захищати свою землю. Оце от вони так кажуть. Це приємно. Для багатьох чоловіків. Так, це дуже приємно, що от вони так. От, наприклад, там я знаю, ну, призвичай озвучений буде, є така Аля, вона у нас була повар. От, вона як до нас прийшла, ви вже стали. Вона до нас як прийшла, та ви що? Вона, по-перше, смачно готує до хлопців. Хлопці почали більш, і ситий народ, і посміхнений. В столову було, в їдальні було приємно зайти. Добре слово, що скаже, так попіклується, чи не замерзли, чи не застудилися. Так, і це ті жінки, які знаходяться іменно з тої території, тобто з Донецької. Але зараз ми говоримо про те, що є багато і вакантних посад, і цивільних, так, і, звісно, військових. Чи зростає, збільшується фінансово і матеріальне заохочення військовослужбовців? Чи все ж ми зупинилися на тих сумах, які говорили ще рік тому? З нового року планується коефіцієнт зміни там грошового забезпечення. Він трошки інакший буде, ніж преміювання. Це вже буде дійсно така справжня зарплата, тому що відомо, що вже багато років вона не змінювалася. І на основі цієї малої зарплати там придумали якісь надбавки за звання, за вислугу, але основна зарплата чи грошове забезпечення – це було преміювання. Зараз воно трошки зміниться і обіцяють з 2018 року підняття зарплати. Суттєве воно буде, яке воно, це ми всі побачимо, але скажемо, що вже відбулося підняття премії в зоні проведення АТО. Саме на першій лінії хлопці отримують додатково до зарплати плюс 10 тисяч гривень, а на другій лінії хлопці отримують плюс 4,5 тисячі гривень. Можливо, і там буде якась зміна в фінансуванні. Маємо надії, принаймні, тому що ціни, зрозуміло, що зараз підростають, і тих 7 тисяч, наприклад, старт зарплати військовослужбовця вже нікого не здивує. А для того, щоб мотивувати і забезпечувати десь бажання, я думаю, що в першу чергу є в кожного сім'я, в кожного десь якісь мотиви там розбудовуватися, дітей навчати і так далі. Це повинно бути грошове забезпечення, щоб солдат не думав і не переживав, де йому взяти кошти для того, щоб вивчити свою дитину. Маємо надію, віримо в то і думаю, що так воно і буде. Тому що захищати свою країну – це також професія. Окрім фінансового забезпечення, також я знаю, що найкраща нагорода для будь-якого військового службовці, напевно, мир у своїй країні, але високо цінуєте, напевно, і державні нагороди почесні. Чи є в нас військовослужбовці нашої бригади, які були удостоєні такими нагородами? За що і чим можемо пишатися, кого відзначити? Під час проведення перебування в зоні АТО я особисто нагороджував офіцерів, солдат відзнаками за взірцеву службу 2-3 ступеня начальника Генерального штабу і міністра оборони України.
От. Це було порядка, ну, десь скільки там було, 10 нагород, по-моєму, таких, другого ступеня, 10 нагород другого ступеня і біля 10 нагород третього ступеня. Плюс отець Володимир, він займається своєю теж, так само, душпастерською діяльністю. Так, душпастерською діяльністю. От, і особовий склад там раз в 2-3 місяці нагороджується такою за жертовність і любов до України. Тобто це відзнака Української православної церкви. Бо я добавлю, одна з найвищих, що церква теж не, як то кажуть, не відсторонна від держави, тому що і захищають наші воїни церкву, і церква наша, ну, на території України, значить, вона є українська церква. І патріархія наша на чолі з патріархом Філаретом заснувала таку медаль за любов і жертовність до України. Так, є медалі, то ордена княгині Ольги, Андрія Перевзану, Володимира Великого, іменно ця медаль за любов і жертовність до України, тому що кожен солдат, який там перебуває, кожен волонтер, тому що я нагороджую як і волонтерів, які жертвують там якісь кошти чи що-небудь, так само і воїнів, тому що всі, чому за любов і жертовність до України, тому що кожен волонтер, кожен воїн любить свою державу Україну і жертвує, хто жертвує там маленькі кошти якісь, але всі ми жертвуємо своє життя, воїни жертвують життя, тому що вони воюють. І тому і патріархія встановила таку медаль за любов і жертовність до України. Буквально вчора, навіть не вчора, не було, але сьогодні я їх нагородив, нашого керівника оркестра і там старшину такою медаллю. Тому що дійсно хлопці заслужили. І я дивлюся, на які моральні і психологічні якості. Тому що людина, якщо допомагає, наприклад, на території частини є капличка, вони трудилися з самого початку. Чому би їм не городити? Їздять там, грають, вони ж оркестр. Чому не нагородити? Людина, яка поважно ставиться чи до церкви, ввічлива. Тому я рахую, що такі нагороди треба давати всім бійцям, які дійсно люблять Бога, яку поважають командири, і які жертвують своє життя і здоров'я за Україну, і за церкву, тому що церква є всяка, але ж... Ну, ми також не забуваємо, що сьогодні свято, ваше свято. Я ще раз вітаю усіх, хто зі зброєю в руках захищає нашу країну. Скажіть, чи є сьогоднішній день особливим? Чи знову ж таки ви просинаєтеся, казарма, так, і все як звичайний будній день? Особливий день по тому, що вкотре ми згадуємо своїх товаришів, побратимів, і в тому, що завдяки їм відбуваються оті всі зміни в країні. На них зараз вся увага. Увага всієї України, кожної людини, від малого до старого, кожного, незалежно від посади і так далі, всі дивляться новини, лише військові, здобули, перемогли, відібрали. І цим ми повинні пишатися, тому що це їхня заслуга. В холоді, незалежно в яких умовах вони би перебувати, вони йдуть, вони роблять і вони здобувають з кожним днем кожен захоплений клаптик землі. Тому, хлопці, тримайтеся, я кажу, що буде можливість, яка від нас, кожного громадянина України, ми повинні допомагати один одному, тому що ми живемо в тій державі, яка зветься Україна. Ми є українці, і ніхто, крім нас, не захистить нашої хати, а наша хата, от якраз є наша земля. Ну, на цьому будемо завершувати нашу розмову. Ще раз зі святом вас. І кажу, що щоб якомога частіше і лише чули ці слова, що наші військові здобули, відвоювали і нарешті перемогли. Бажаю вам лише перемог, гарного вечора, на все добре.